Слава Україні, друзі! З вами український історик Олександр Алфоров. І сьогодні я з вами проговорюю, чому Русь це Україна. Отже, почнемо з того, що насправді нам довгий час і іноземцям, і всім іншим ствердно говорять, що Русь це Росія. І тепер ми з вами розберемо буквально, я буду говорити про фактаж, який буде вас наводити на думки, зрештою, хто правий в цій суперечці? Чи Русь є? Середньовічною українською державою і одним з елементів нашої державної традиції, чи ця назва абсолютно відповідає тому, що Москва центр Русі, і це їхня держава. Отже, дійсно нам, знаєте, дозволяло певний час говорити, що була триєдність народів, що ну, якщо не просто російська держава, то Русь, то принаймні спільна. Ну, безперечно, бо Київ нікуди діти вони не змогли ні перенести, ні зруйнувати. І навіть зараз, коли Путін з своїми расистами намагався взяти Київ, не вийшло. Отже, друзі, ми маємо чудово з вами усвідомлювати у Москви своя історія, але вони нею не пишаються. Вони не пишаються своїми геноцидами і злочинами, вони хочуть взяти щось таке, знаєте, культурне. І от, до речі, що про культуру говорити, то археологи абсолютно ствердно говорять: ну що те, що було модним. В матеріальній культурі тут, в 12-му стає модним в 14-му, 14 на тих територіях. Отже, в принципі, периферійна культура, ну і безперечно, периферійна культура, ну хто розуміється на них, то я скажу так, була римська культура, а периферійна була Черніхівська, які наслідували з певним відставанням в хронології. Отже, про культуру можна багато чого говорити, але я зупинюсь на таких конкретних маркерах, пов'язаних саме з Руссю. І, до речі, наприкінці відео я наведу невеличку свою резолюцію. Якщо мене почують чиновники, наші державники, то я думаю, що вони дослухаються до моєї невеличкої поради. Отже, давайте почнемо з того, де зараз стоять російські човни, які знають напрямок, куди їй мити. Вони стоять в Чорному морі, і вони стоять перед нашою українською Одесою. Але в Чорному морі, Чорне море, власне, мало ще одну назву. Називали його Руським морем, так тоді, тисячі років тому, адже саме це море було безперечною сферою впливу Руси, і, власне, Руським морем так називали Чорне море іноземці. І от ви знаєте, на цьому Руському морі я щось не пригадаю таких портів: е, порт Герой Москва, чи е, Руськоморський порт там. Рязань чи Руська Володимир... порт Володимир на Клязьмі. Не пригадаю я щось, бо, зрештою, це дуже щось північненько від навіть самого розуміння приходу до моря. До речі, згадав Володимир на Клязьмі. Цікаве місто на річці Клязьма. так, Засноване воно було не на честь Володимира Святого, а на честь Володимира Ванмаха, але менш з тим. Річечка Клязьма, а у неї таке маленьке в місті Притока. Ще одна річечка. З тією самою назвою, що і в Ростові, річечки і В Ростові і Володимирі мають назву Либідь. Я думаю, хто знає про річку Київську Либідь, ну, легенда про походження міста Киїща, Хорифесатра їхня Либідь, то вони здиву... здивуються, чому це Либідь у нас в Києві і в Володимирі і в Ростові. А все дуже просто, друзі, бо наші кияни-колонізатори цих територій приходили туди, казали, так, місто побудувати тут. Угу. Того сюди, того туди, що за річка, назва дивна, буде вибідь. І таким чином ми бачимо з вами відголосок у цієї орієнтації. Ну і справді, коли ми говоримо про назви, то тут необхідно говорити в першу чергу, що нас постійно, нас, іноземців, постійно термінологічно забувають: Русь це Росія. Так? Тобто, відповідно, навпаки, можна сказати так: Росія це Русь. Хе. Один момент проблемний, що Московське царство стало Росією в 1721 році. Хм. Тому е, Русь Росія, але Росія не Русь. Отака от дивина. І в терми, термінологічному понятті я хочу нагадати, що експонати в музеях наземних, які належать часу Русі або Київської Русі. Дивіться моє відео про Київсь, Київська Русь або Русь за вересень минулого року, здається. Так от, вони називаються в Німеччині. Територія ця Русланд, в англомовних підписах Русія, тобто так, як сьогодні називається країна Російська Федерація. Тобто, на термінологічному рівні іноземці навіть не можуть зрозуміти, чому так. І я вам скажу більше: українські запродажні історики, які писали, наприклад, англомовні праці, то вони завжди писали Київ, Владимір, Містіслав, Чернігов. Англійською мовою, транслітерацію робили. Він, український автор, пише англійською, але транслітерацію, перепрошую, робить з російської мови. Що це? Це зрада. Ну, Банально зрада, ми з цим розберемося пізніше. Що ж далі, друзі? Про назву я хотів сказати. Так от, безперечно, Русь це Росія, але Росія не є Руссю. Бо назва Русь, а грецькою мовою Росія. Та? Проте сьогоднішня Росія це Росія, яка виникла в 1721 році. Просто забрала назву. Тут нагадаю, наприклад, що така держава, як князівство Воло... Волоське, Волощина, так е, ще буквально там позаминулому сторіччі себе назвало Румунія або Руманія, тобто на честь Риму. Але зрозуміло, Рим в Італії і Волочна Румунія сьогоднішня не претендує, що у них Рим саме знаходиться в Бухаресті, і що Бухарест. Третій, другий, восьмий Рим без різниці. Вони мають гідність. Так от про назви. Безперечно, якщо ми говоримо про назви, то тут є два великих моменти. Перше. Рось Росія, Грецькою, Русь нашою, Русенія або Рузія, це Латина та Німецька. І от що ми маємо зрозуміти? Запитуємо самі себе, яка держава офіційно називалася Русь? Ну, з центром в Києві. А яка держава, наприклад, в пізніший час, після Монголів, називалася офіційно Русь? Московське князівство, Володимирське, Тверське, Рязанське, Суздальське, Хе, Не пам'ятаю. Пам'ятаю, що держава з назвою офіційної Королівства Русь, рекструтонором, це територія України під час після того, як Данило Романович взяв на свою голову і. Одягнув корону короля Русі. До речі, першим королем Русі був Ярополк, Петро. Ярополк, це це ті роки 11-го сторіччя. І отже, держава Русь існувала саме на наших теренах, ніде в інших теренах не існувала підпис підписана офіційно держава Русь. Тут існувало королівство Русі з 13-го по початок 15-го сторіччя. Ну і до речі, про Русь, і тому подібне. Я в документах. <кій> Бачив за 17 сторіччя, 1620 роки, як ставив навпроти, грубо кажучи, там, вояків Московського царства, підписував русські, русські, руські. А от, друзі, «русський» – це зовсім інше розуміння. «Русський» – це приналежність до. Тобто він «русський», бранник, він – це руська. Єпископія Руська митрополія – це руський князь, але етнонім, тобто не приналежність, а їхня національність русин. І саме русинами називалися українці. Ми це фіксуємо в 15, му 16, му 17, му 18 сторіччях. Не дарма Богдан Хмельницький себе називає самодержець руський. Так, це коли він в'їжджає в Київ золоті в роти і розуміє, що він взяв Київ. Як сакральну столицю Русі. Тоді він називає себе самодержавець Руський. Ми говоримо зараз про Хмельницького про готиту. Так, зараз дуже багато почнуть аполювати. А Московський князь був великим князем Русі до Петра І, це і 16 сторіччя, це і подивіться і інші часи. Великий князь Русі. Безперечно, друзі. На монетах Московського царства часто ну, постійно карбувалися на великі, там, певні. Моменти перебувався титул е, московського князя як князь Русі, Сія Русі і тому подібне. Але, друзі, скажу, що ну, ну титул і що? Ну, ви знаєте, якщо хтось народився в стайні, так, це не кінь може бути. І ви розумієте, титул нам завжди кажуть, що московський князь мав титул е, князя Всія Русі, це титул. Притягуючи так? титул, скажімо так, який е, демонструє політичні прагнення. Ну, бо титулом князя Великого князя Русі користувався і Великий князь Литовський. І та держава, до речі, називалась Не Московське царство і Казанське, Астраханське, і Сибірське, а називалась вона Велике Князівство Литовське Руське і Жематійське. Тобто, триєдина монархія. А не просто титулярна монархія у московського князя, бо де у нього територія Русі? Де Єрмаком захоплена в Сибірі? Не знаю. До речі, титулом Русі короля користувалися і польські королі, і угорські, і тут я зауважу, що титул може бути як реальним, так і таким, що притягують до себе, так притязательним. І отже, таким чином московський князь міг користуватися і титулом не знаю, імператора Японії Бо куріли ж там. Все ж таки відібрав, то Путін теж може бути президентом Російської Федерації і курів, тільки не зауважити, яких курів, може бути і японських. Так? Тобто тут від розмови ми далеко не підемо. А от з приводу приналежності ще, наприклад, цікаво, я про монети сказав і про титул на монетах. Так от, ви знаєте, що в ну, 1370-ті роки, 60-ті-70, ті карбувалась монета у Львові. І знаєте, що на ній був? Ну, на ній був Лев, зображений Руський. І на ній було написано монета руська. Звичайною латиною ну, офіційною мовою тодішнього королівства Русі. Монета руська. Я не бачив на московських монетах е, такого напису. Я не бачив взагалі в цілому. І ми тепер говоримо, що там руська монета, там руське королівство, якого біса вони себе називають Русь. Через те, що московський князь себе назвав князем е, Русі. Чи через те, що Петро І вкрав у 1721 році назву Росія, грецьку назву Росії. Друзі, дорогі друзі, все залежить від нахабства. Насправді, ми, українські історики, знаходилися довгий час, не всі знаходилися під цим впливом партії і тому подібне. І насправді не дозволяли говорити правду. А ці всі е, такі. Жабалізи такі, та? то, то завжди погоджувалися. Ну, добре, ми менше народ, ми те, ми се. Нахабство, друзі. Ви чули, що говорить Лавров, що говорить Пісков, велике нахабство і велика брехня при тому вкладається. Так, і у них джерела спільні з європейцями з сьогоднішньої політики. Так само і у нас є джерела з історії Русі. І тут багато хто пише, що спалили джерела, знищили. Друзі, не треба нищити. Треба просто маніпулятивно пояснювати зі своєї колокольні, як це робить Пісков, Лавров, Путін і тому подібне. Нахабність та брехня це їхній перший козир в усьому. В політиці. І повірте, та сама нахабність та брехня відбувається і в історичних науках. Наприклад, уявіть собі, що в 1983 році у них вийшов каталог монет, який має назву «Тисячоліття». Древніших монет Росії 10-11 век Тысячелетие древнейших монет Росії. 10-11 век. Повторюю, ви розумієте, яке нахабне маніпулювання фактами. Ви розумієте це? Які там монети Володимира Святого в Києві карбовані? Монети Яропол... Святополка Ярополковича в Києві карбовані. І десяток монет Ярослава Мудрого, карбовані в Новгороді. А от тільки про Новгород це окрема історія, бо Новгород це не Московія, і виключно знищення і геноцид Новгорода у 1478 році московську армії, коли перебили Новгородську літу, полонили дуже багатьох, а в Новгород відправили московитів після захоплення цього міста. Тоді Новгород став і. Виявляється і центром Росії вже в концепції, а до того це був просто союзник наш Русі та Литви в боротьбі з Москвою. Ех, друзі, знаєте, нахабність брехня, це, це їхній козир, і ми сьогодні це прекрасно розуміємо. І ми розуміємо, що сьогодні, виключно завдячуючи нам з вами, ми ведемо не просто війну в Україні і за свободу, ми ведемо з вами інформаційну війну. Я дякую всім, хто лайкує, коментує. І зараз я хочу вам сказати ще один цікавий момент. Русь це Україна. Ви знаєте, як в Конституції Росії написано Російською Федерацією, Російська Федерація відкрити першу статтю. Е, назва та сама, що і Росія. Тобто, одно... Російська Федерація є однозначною назвою до назви Росія. Все у них виявляється за Конституцією Російська Федерація Об'єднання багатьох називається Росія. В Українській Конституції, я думаю, що теж необхідно включити цю статтю, що Україна, вона ж Русь. І я думаю, що це буде хороший подарунок всім тим, хто розуміється в історичному спадку України. Друзі, дякую всім, хто лайк, коментує. будь ласка, поширюйте відео. Це ми ведемо за надзвичайно важливу війну. І я дуже дякую всім, хто лайкає, коментує, поширює. Друзі, дякую за фінансову допомогу, всім, всім перемоги! Віримо в збройні сили, національну гвардію, вазовців, тероборону, волонтерів. Всіх віримо і перемагаємо. До перемоги Русь, це Україна. Дякую, слава Україні! З вами був український історик Олександр Алфоров.